Експерти ідентифікували тіла всіх 16 загиблих у результаті пожежі в Одеському коледжі економіки. Останнім упізнали директора Інституту морської біології, доктора біологічних наук Бориса Олександрова. Церемонія прощання відбудеться завтра, а сьогодні прощатимуться з двома іншими жертвами трагедії – 16-річними студентками коледжу Катериною П'яночкіною і Юлією Маркіною. Пожежа сталася 14 грудня, загинуло 16 людей. Зараз під домашнім арештом знаходиться директорка навчального закладу. Її підозрюють у службовому недбальстві.